21 березня відзначають Міжнародний день лісу. І сьогодні в нашому ефірі будемо говорити про ліс, дізнаємось про його секрети, таємниці та про те загалом, чим багата Хмельниччина, про жителів лісу також сьогодні будемо згадувати. На наші питання сьогодні люб'язно погодився відповісти Ігор Чебан, це начальник відділу лісового господарства та лісокористування Подільського лісового офісу на прямому зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і одразу хочемо привітати вас зі святом. З цим ви вирішили колись поєднати своє життя, і я впевнена, що задоволені своєю роботою. Перше питання буде таким більш, хотілося б дізнатися загалом, оскільки у рамках реформування лісової галузі створено єдине державне підприємство «Ліси України». Зміни цієї реформи також стосуються і Хмельниччини, лісівників Хмельницької області, оскільки ліси Хмельниччини та ще двох областей об'єднано в Подільський лісовий офіс. Для чого потрібні ці реформування, що воно дає саме Хмельниччині та що за ще дві області, спільно з якими Хмельниччина входить в Подільський лісовий офіс? Так, звичайно, хотів довести до відома наших слухачів, що в минулому році стартував другий етап реформування лісової галузі, який завершився в цьому році, тобто реформування 24 обласних управлінь лісового господарства, утворилося 9 міжрегіональних управлінь та 158 лісогосподарських підприємств об'єдналося в одне державне підприємство лісового господарства ДП «Ліси України». Структурними підприємствами, які координуються Подільським лісовим області, це знаходиться 16 підприємств на площі 584 тисячі гектарів і об'єднує три наші області України, тобто Хмельниччина, Тернопільщина і Чернівеччина. Щодо реформування галузі, чи воно було нагайне, чи воно потрібне, так, звісно, воно потрібне сьогодення. Питання не тільки потрібно для України, а й на вимогу Європейського Союзу. Хочу сказати, що навіть в минулому році ми обмінилися досвідом з австрійськими колегами і приймали досвід. Основним питанням було побудування лісових доріг, але теж ми приймали досвід введення лісового господарства в Україні Австрії. І хочу сказати, що коли є одне підприємство, то краще його координувати. Єдина компанія – це можна досягнути кращих економічних показників, краще можна залучити і впроваджувати в життя інвестиційні проекти, бізнес-процеси наші більш прозорі, стандартизовані. В тому числі навіть проблемами сьогодення є допомога навіть нашим лісівникам, будемо казати, там, де на сьогоднішній день відбуваються бойові дії. Ми всі знаємо, що лісівники вже довший час не отримують бюджетного асигнування. І ми всілякими шляхами за допомогою наших працівників надавали допомогу лісівникам півдні, то зараз в рамках єдиного підприємства можна координувати ці кошти підприємства, які на сьогоднішній день не відбуваються бойові дії, нині, то, що вони зробили фінансовим станом, допомогти тим підприємствам, де ведуться бойові дії, вони не можуть вести лісове господарство і заробити на свою заробітну плату. Також, знаєте, про передачу лісопродукції для будівництва форспоруд. Ну, не треба вже звертатися до розпорядника майна державного агентства, в межах одного підприємства можна це зробити, не заощаджуючи час і термін виконання тих завдань. Якщо говорити, ви згадали про саме побудову рекордної кількості за останні кілька років, це кількість нових лісових доріг. Як повідомляють Ліси України, що планують побудувати рекордну кількість, це 500 кілометрів. Звісно, це не лише, що стосується Поділля, загалом це на всю Україну, ця кількість нових доріг. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці голова Державного агентства лісових ресурсів України. А що стосується саме Хмельниччини, ну, вже ми будемо говорити про три області, які об'єднані в Подільський лісовий офіс. Скільки доріг лісових буде побудовано саме на наших територіях?
На території Хмельниччини буде побудовано майже 12 кілометрів доріг. Це робиться, виготовляються проекти, кошторисна документація. Ми плануємо, окрім відновлення ремонту, плануємо разом з ДП «Ліси України» збудувати ці кілометри у лісових масивах, якщо... які будуть нести економічне обґрунтування для ведення лісового господарства і до наявного ресурсу, а й естетичні, екологосвітницькі, тому що все ж таки дорога – це є життя. Це зменшить економічні витрати на той зготовлений кубік, кубометр деревини. І це фактично останній споживач, це теж громадяни України, які купують тут. Не так давно у одному з випусків новин на нашому телеканалі ми говорили про те, що зазначали про італійську лінію точного висіву насіння. Розкажіть більш детально про це, простими словами, для людей, які мало що у цьому розуміють, що це за така лінія точного висіву насіння, чим вона корисна, що нового для українців вона дає і загалом чим, можливо, полегшує життя лісівників. А так, на території Хмельниччини є у нас дві лінії по вирощенню сіянців закритою кореневою системою. І зараз ми будуємо в Тернопільщині знайти таку лінію. Вже в цьому році плануємо на завершення, але для того, щоб зрозуміти, як це корисно для лісівників, по-перше, скорочують час сіяння, точність висіву, тому що кожну касету автоматично роботизована система висіває по одній гніздові насінини, тому дає приріст, економить час і насінневий об'єм. Для того, щоб вирощити, для чого вирощують насінці закритою кореневою системою, це передусім необхідно для того, щоб під час садіння і створення нових лісів ми не залежали від погодних умов. Передусім, тобто ми знаємо, що весна – це короткий період часу, де довше часу фактично погодні умови затримують вологу у землі, а потім знаєте, різко йде потепління. Тобто сіянці закритою кореневою системою не залежить від того, чи вже можна садити у звичайний ґрунт, що всі необхідні мікроелементи, макроелементи знаходяться в цьому корпусі для садіння. В тому числі і для людей на Хмельниччині є механізм, який ми знаємо, що людського ресурсу на сьогоднішній день дуже не вистачає. То є головка, яка поставлена на ескаватор, який можна знайти, використовувати для садіння і створення нових лісів. Тобто тільки закритою кореневою системою. Щоб ви зрозуміли, що на цих двох насінневих комплексах можна сформувати і зробити понад 1,5 мільйона сінців закритою кореневою системою. Ще таке питання, чим багаті ліси Хмельниччини, чим ми можемо пишатися, чого найбільше? Ну, ліси Хмельниччини є основною специфікою, знаєте, тому що від низовини полісся до височини потілля характеризуються різними умовами. Будемо казати, від соснових насаджень до черешневих дібров поділля. Є в нас і на лісах Хмельниччини і зір, які обліковуються. Є рекреаційні пункти, які дають місце для відпочинку наших громадян. Є фактично і багато працюватий народ, який може використовувати той ресурс, який дала нам багатство наша природа, використовувати для нашого суспільства. Також нещодавно ми говорили про те, що побільшало саме диких тварин у лісах Хмельниччини. З чим це пов'язано? І ще таке питання, як відбувається фіксація кількості тварин, оскільки вони ж не сидять постійно на одному місці, і це довготривалий процес. Як відбувається ось ця фіксація кількості тварин? Так, це довготривалий процес. Обіг тварин проводиться в зимовий період. Є фактично декілька методів для його обліку, це і шумовий пригін, і по слідах, які залишають тварини, можна обліковувати. Вони, звичайно, наприклад, така тварина, яка кабан, вона мігрує,
може за одну ніч прийти і до 600 кілометрів, а такі тварини, як козуля, олень, вони фактично і лось тримають осідлий спосіб життя. Тобто в межах 100, якщо говорити по козулю, то в межах 100 гектарів, то лось теж в межах 300-400 гектарів можна проводити цих обіг. Також фактично він занесений до червоної книги. Передусім лісівники ставлять для себе за мету, щоб ці червонокнижні не тільки вести за ними і спостерігати, як вони себе поводять у вільній природі, а й вести їх облік і чому примножуються. Так, в минулому році було заборонено полювання на всі види тварин. І, звичайно, цей фактор неспокою, який надавався для тваринам, він спонукав для того, щоб тварини примножилися у майже на 20% більше, ніж зазвичай. Тобто кількість, не лише кількість диких тварин, які сьогодні проживають у лісі, збільшилась, але й кількість рідкісних видів, які були на межі зникнення, занесені у червону книгу, охоронялися, також збільшилася з просто забороною полювати у лісах за цей рік? Так, воно збільшилося, але ми не забуваємо про те, що кількість хижих тварин за цей період часу збільшилася, тому що їх теж треба регулювати, їхню чисельність, бо вони наносять, природа сама коригує. Якщо є більше, чим що споживати, тим хижаків теж стає більше, вони поїдають більше тварин. Якщо ми будемо говорити про загалом ліс, маємо і поговорити про те, як сьогоднішній день будете проводити, оскільки, якщо не помиляюся, саме сьогодні розпочинаєте лісокультурну кампанію, які породи плануєте садити та які масштаби запланували? Так, зазвичай ми починали на міжнародний день, але в зв'язку з погодними умовами ми почали на трішки раніше нашу лісокультурну кампанію. Це минулому тижні. Цьогоріч плануємо висадити понад 6 мільйонів дерев і на площі майже 1700 гектарів. В тому числі на території Хмельниччини понад 2 мільйона сінців ми посадимо у землю. Це фактично сьогоднішній день лісівники присвятять не тільки виконання своїх обов'язків при створенні лісових масивів, але до цього питання завжди залучають і молодь, учнів, і разом з військовослужбовцями фактично створять насадження, де кожен буде знати, що на цій площі, на цій ділянці він долучився до загальноосвітньої проблеми і до майбутнього лісу в наших руках, нашої держави, до збільшення лісистості нашої України. Бо тому що площа лісистість Хмельниччини, можна сказати, будемо казати, вона займає десь в межах 13%, в той же час, будемо казати, лісистість Чернівецької області, це є майже 30% від площі. Ну і також говорили вже про те, що залучаєте молодь, військовослужбовців. Можливо, сьогодні хтось дивиться наш ефір і теж би хотів долучитися до цієї кампанії лісокультурної. Чи можна це зробити і куди безпосередньо потрібно звертатися, якщо така можливість є? Так, зазвичай можна звернутися, кожен знає, що на кожній території є філії лісництва, можна звернутися в кожну філію. Також можна звернутися через гарячу лінію, у кращому випадку, коли є позитив, ви хочете долучитися, але також на цю лінію можна і звернутися, коли громадяни бачать якісь незаконні порушення, щоб лісівники швидше зреагували на ці питання. Ну і давайте на останок нашої розмови нагадаємо ще, що сьогодні заборонено робити у лісі, чи змінилися якось правила полювання за цей період часу з початку повномасштабного вторгнення і за що штрафують сьогодні у лісі? Полювання взагалі заборонено під час військового стану, але не забуваємо, що не крім військового стану, у нас є пожежонебезпечний період, то на сьогоднішній день заборонено заїжджати автотранспортом лісові масиви. Прогулянка дозволена. Заборонено розводити багатьох пожежонебезпечний період. До речі, для того, щоб
населення відпочивало, а лісівниками створюється багато рекреаційних пунктів, де можна відпочити, де спеціальні місця для розведення багатьох для відпочинку. Немає потреб засмічувати своїми побутовими відходами лісові масиви, рубками, збирання поросту і так далі. Фактично, по кожному питанню карається законом за незаконну рубку, за розведення багать, за незаконне засмічення лісових масивів, добування піщано-гравійної суміші, лісової деревини і так інше. Ну і також знаємо, що коли є заборона, на жаль, є також і порушники, які все ж таки, не зважаючи на закони, не зважаючи на правила, роблять те, що їм заманеться. Якщо, до прикладу, ви перебуваєте у лісі і побачили порушення правил, чи то вирубка незаконна дерев, чи то полювання на тварин, куди потрібно звертатися за допомогою і загалом для того, щоб зафіксувати це правопорушення? До відома всіх, у нас є гаряча лінія за номером 0800-334-4105. Також можна надати електронну на нашу електронну адресу. Це правда@forest.gov.ua. Цю інформацію кожен громадянин може надіслати на гарячу лінію або на електронну пошту. І ми розберемося зазвичай з даним порушенням. Це стосується не тільки людей, які там здійснюють незаконне добування, а також незаконне переміщення і лісопродукції, незаконне добування деревини і незаконне добування тварин, незаконні наявності незаконних пилорам і так інше. Дякую. Будемо громадян і в вашій області, і спільно з усіма. Дякуємо вам. Хочу нагадати про те, що будь-яку інформацію, що стосується Подільського лісового офісу, можна знайти у соціальних мережах, на Facebook-сторінці також публікують усі новини. Там же ж можна знайти електронну пошту, куди можна писати стосовно порушення правил у лісі. Ну і також ще раз хочемо нагадати про те, що 21 березня відзначають Всесвітній день лісу. Сьогодні говорили за допомогою Zoom-зв'язку з начальником відділу лісового господарства та лісокористування Подільського лісового офісу. Ще раз хочемо привітати зі святом.